В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні вранці на зупинці біля будинку культури в Корабельному районі маршрутне таксі номер 17 збило 17-річного хлопця. Зараз він в лікарні. Я йшов на свою маршрутку та переходив дорогу по призначеному для цього місцю. Я побачив, що їде вже одна маршрутка з лівої сторони. Вона гальмувала. Я побачив, що спереду мене йдуть люди, вони вже теж переходили, вони вже йшли. Я бачив свою, яка їхала з правої сторони, і вирішив трошки ускоритись і зробив ось так, щоб показати їй, щоб вона мене недовго зачекала. Після чого я зробив пару кроків і вже пам'ятаю тільки, як ускорій мене перебинтовують і щось кажуть. Що каже поліцейські? Дитячий нейрохірург обласної дитячої клінічної лікарні міста Миколаєва Сергій Чернишов говорить, хлопця до лікарні привезли близько 11:00. При надходженні стан дитини був важкий. Він не пам'ятав, що з ним сталося. За словами супроводжуючих, він був збитий автомобілем. Дитину привезли нам в лежачому стані. Він відповідав на прості запитання. Рівень свідомості було глибоке оглушення, значить спілкування з дитиною було утруднено. Був обстежений нейрохірургом, хірургом і травматологом на наявність травм скелета, органів брюшної порожнини і черепно-мозкової травми. Було встановлено наявність черепно-мозкової травми у дитини. Дитина була госпіталізована. Сьогодні, 12 грудня, о 3:54 за екстреним номером 101 від очевидців надійшло повідомлення про пожежу магазину на вулиці 1 Травня, селища міського типу Березнегувате. Вогнем було охоплено приміщення продовольчого магазину, та полум'я розповсюджувалось на мебельний магазин, який розташований поруч, під одним дахом. На місце приїхали відділення 9-ї державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Додатково залучили автомобіль фермерського господарства для підвозу води. О 4:52 пожежу локалізували, о 7:13 ліквідували на площі 450 метрів квадратних. Великою площаддю, яка складала 450 метрів квадратні, було прийнято рішення викликати підмінну караул та допомогу з Снігурівського райсектора. Тобто на місце пожежі прибуло перше відділення 24-ї ДПРЧ. Потім також було задіяно для ліквідації пожежі ДПД «Орбіта». Поранених та травмованих немає. Причина пожежі встановлюється. На даному об'єкті відсутня автоматична система протипожежного захисту, що призвело до пізнього виявлення осередку горіння. Всього залучались 4 одиниці техніки та 17 людей особового складу. Також працювали бригади екстрених служб та співробітники поліції. Євгенія Холубова, телевізійні новини Миколаївщини. За інформацією Миколаївського гідрометеорологічного центру, у зв'язку з виходом південного циклону на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікуються складні погодні умови. 12-го в день опади, переважно у вигляді снігу, вони триватимуть. Не буде, може, такої інтенсивності, але через вітер будемо, скажімо так, буде проходити накопичення снігового покриву далі, а також снігові намети. Тобто, що це значить? Переювання вітру призведе до того, що буде в одному місці багато снігу, в іншому – ні. А це не передбачувано, на жаль. 13-го числа опади поступово вщухнуть.
вітер також встигне поступово. І температура і 12-го, і 13-го числа буде близько нуля, як в день, так і вночі. Тобто буде так трошки мінус, трошки плюс, але в цілому близько нуля. О 19:20 в ефірі телеканалу «Миколаїв» дивіться програму «Тема дня». В сьогоднішньому випуску програми ви дізнаєтесь, які права та свободи має сучасна людина і що робити під час їх порушення. Спікер студії – начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк, ведуча програми Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру 76-92-33. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу «Миколаїв» на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо «Миколаїв», частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора. Зустрінемось о 19:00.